Блогерська туса «Дубль-2». Однак цього разу на знімальному майданчику львів'янам представили прем'єру фільму від українського блогера Дмитра Варварука. Ідея пригодницької комедії, зізнається автор, виникла несподівано. Інстаграм для мене – це є сходинка, правильно? Ти не можеш зразу хотіти і мати. Я йшов і дійшов до цього моменту, і коли вже пішла ідея самого фільму, ясно, що я вже обдумав, я вночі такий прокидаюся, а що би, якщо взяти фільм, знімати в українських реаліях і додати якісь магічні інструменти, як він попливає на сюжет. Ми старалися зробити його як і сімейним, як для підлітків, для дітей, так і для дорослих. Там нема дурниць, там нема якоїсь поганого посилу. Там є класна мораль, що нічого у вас в житті, немає ніякої магії. Завжди треба надіятися на себе. Хоч і назва, я розумію, «Чарівний глечик», і всі думають, о, тут все в магії діло, але насправді це такий сюр. Дружба, мрії та, звісно ж, кохання – усе ця знімальна група поєднала у стрічці «Чарівний глечик», а в якості акторів – здебільшого блогери. Це дуже крутий досвід. Це блогери, це не актори, це щось нове для нас. І це новий досвід, новий формат, нова заінтересованість і, як вам сказати, багато конфузів, багато форс-мажорних обставин було на зйомках, тому що це не працює як з акторами. Я вже говорив, актори вони більш професійні, вони все роблять з першого, з другого, з третього дублю. Але блогери такі наполегливі люди. Він був вражений, то що ми не брали телефони під час зйомок, ми реально цим прониклись. Ми хотіли це робити, і реально кожен класно себе проявив, дехто навіть на голову вище, що я сам не очікував. Ми не актори, ми блогери, такого досвіду не було. Мені просто допомогло те, що у мене роль гумористичного плану така. Я сам комік, і мені тут було легко. Нелегко було у тих моментах, коли мій актор стає трошки не такий, як зразу він був. Самі актори зізнаються, було подекуди непросто, але результатом задоволені, адже фідбек від глядачів позитивний. Вау, супер, так. Юмор дуже крутий такий, незвичний. Думаю, ніхто ще такого просто не робив, і для нас це зараз прямо український контент. Прикольно, прикольно, дуже прикольно, мотивація була. Мотивація і смішно було. Прикольно було, коротше. Цікаво було, цікаво. Я, в принципі, на такі фільми не ходжу, але я теж оцінила. Мені сподобалося. Ну просто аварія, не по його вині. Та чи не головним критиком для продюсера стрічки була його мати, яка, до слова, також знялась у фільмі. Я плакала спочатку цього фільму. Чомусь мені згадалися ті моменти, як він це все почав знімати. Хотіла би всім батькам порекомендувати, не забороняти дітям робити те, що вони хочуть. Навіть якщо вам це не подобається. А найкраще стати на їхнє місце, згадати, як ми були молодими, як ми мріяли. Чернівці, Тернопіль, а тепер уже й Львів. Три камізда презентували стрічку загалу. Після чого знімальна група планує розширити цю географію. Побільше, на переконання Дмитра Варварука, глядачам варто чекати на продовження. Марічка Драбич, Семен Пулик, «Правда тут Львів».